Нам нічого іншого не залишилося, як продовжувати протести. Для того, щоб не повторюватись, бо мітинг ми вже збирали, то можливо зараз автопробігом ми зможемо більшу кількість людей залучити, більша кількість людей, можливо, це побачить, дослухається до нас, до нашої точки зору. Нам не все равно, що відбувається в прекрасному місті Дніпрі. Ми шокировані фактом, що мер міста Філатов назначив бувшого командира отряду «Беркута» Ткаченка главою муніципальної поліції. Мы считаем, что это плевок всем, кто был на Майдане 3,5 года назад. Мы считаем, что такие люди не должны быть ни в коем случае на любых государственных или муниципальных должностях. И мы приехали в Днепр для того, чтобы встретиться с Филатовым, возможно, у него дома или где-то еще, и задать ему прямо, глядя в глаза, вопросы. Зачем он это сделал? Сегодня приехали до нас с Одессы. З Києва, з Кривого Рогу, з Кам'янського, здається, є хлопці, є з Черкас і з Полтави. Ну і я сподіваюся, що дніпровці, вибачаюсь, також підключаться до нас. Тут велике паркування, я думаю, що ми зможемо всіх вмістити. Насправді ми все ще сподіваємося, що ми досягнемо мети, бо це вже буде насправді повне ігнорування. В принципі, всього, що тільки можна проігнорувати, це вже буде зовсім схоже на Януковича, я вибачаюсь. Але якщо ні, то доведеться вигадувати ще якісь способи. Тут вже, напевно, буде доречно застосувати слово «тиск». Ми будемо тиснути на міську владу, врешті-решт на Бориса Філатова, щоб він все ж таки одумався і не... вже аж так нахабно не нехтував ідеалами революції гідності. Будь Київ, не Запорожжя, не Харків, у тебе пусть рішаються. Ми качають город наш. Ми не хотим розкачати, ми за созидання, ми самі патріоти. Хотим, щоб сіли всі за стол переговори, пожали руки. Ми вибрали самі Бориса Альбертовича, кого він назначив, ми повинні це прийняти. Як спеціаліст ми бачимо за неділю роботи, що він показав роботу, все. И мы хотим дать ему поработать. Мы не за Беркут, мы не за чего. Вчера уже приняли на работу 3 или 4 атошников, инвалидов. Зачем качать наш город? Зачем? Я не могу понять. У нас город нормальный, мы сами в нем разберемся. Спасибо. Вы как-то будете завожать митинг? Мы будем не завожать митинг. Мы хотим придать, провести. Мы ничего не завожаем. Но мы такие же патриоты, как все. Имеем право тоже высказаться, я считаю. Нам надо бы, чтобы у нас было меньше митингов. Вот вы сейчас говорите, завожаты. Не надо нам не в городе надо нам митинги. У нас должен быть конструктив. Мы должны созидать, строить. И наш город должен быть номер один. А у нас город сейчас самый последний. Я не знаю, хуже города нет. Из-за того, потому что все качают его. Все. Я считаю, надо дать время, надо посмотреть, надо объединиться и надо работать все вместе. Проживання, високі стандарти проживання та безпеки. Дізнайтесь, як отримати знижку до 50% на сайті Bukoval.com. Це справжня курочка. У нас немає нагетсів, кругетсів, квадратиців. Курочка. Створили 2 електронні петиції, в яких обґрунтовано з рішеннями міської ради, з обґрунтуванням економічним, розписали, чому має бути ліквідовано муніципальну поліцію і чому має бути звільнений саме цей Андрій Ткаченко. Людка Ткаченка з цієї должності. Якщо він ні нас не послухає, далі ми будемо діяти так же точно, як ми це робили 3,5 роки тому. И пусть он спросит, насколько эффективны акции автомайдана у Януковича. Будем рады, если вы к нам выйдете. Чего вдруг? Как приехали, ничего не едете. Ага, хорошо. Не поняли. Как вы приехали, так вы уедете, он сказал. В общем, Борис Альбертович сказал всем, ребята, как приехали, так и уедете. То есть активистов он сейчас помножил на 0 просто как гетто. Браво! Да. Поаплодируем мэру. Достойное отношение к активистам.
тихо, руки. О, что произошло? Руки, что произошло? Кто? Чувак, руки. Меня, блядь, трогай. Что вы меня, блядь, трогаете? Не ругайся, уважаемый. Что вы меня руками трогаете? Тихо, успокойся, мир. Я выдохну. В чем проблема? Чего вы меня трогали руками? Не желаем жить в грязном месте. Красиво звучит. Почему вы не даете нам возможность? Говорите, что вы получаете зарплату за наши деньги. Это свою позицию. Вам никто не заважал. Розведення багатьох в межах міста. Це порушення 150. Звичайно, ми отримали заявку офіційну на проведення автомайдану. Тому ми зобов'язані забезпечити громадську безпеку. Моя функція якраз забезпечення громадської безпеки. Це порушення 152 статті. Заберемося на фестиваль, а зараз причали, безпосередньо порушення благоустрою міста, розпалення багать. І там у нас в місті заборонено. Так все правильно. Сережа, дай мені мера. Дайте мера, пожалуйста. Так, ну что, убираем? Да узнал, узнал. Вот зачем? Давай карманы разбирай. Ну да, ну давай. Вот так. С водиком. Ну, это можно в следующем. Свету ей пипанцеву держите, это ж правая рука. Света? О, кстати, да. Правая рука. А он не вышел, лысенька, левая рука. Мэр к нам вышел, но зашел. Заберите бы крышки, они нам скоро пригодятся. У нас все есть. Достать.